Шалений психологічний тиск і фрази на кшталт «вас послали на забій» і «вас вже посадили». Так наші моряки згадують перші допити ФСБівців після захоплення в полон. Сьогодні вони розповіли про все публічно. Кажуть, заспокоїлися, коли зібралася єдина група адвокатів і була вироблена стратегія захисту. Тоді відчули, вони не самі. За їхнє звільнення бореться Україна. З моряками сьогодні зустрівся і президент, і отримав одразу кілька запрошень на весілля. Володимир Задирака продовжить. Українські моряки діяли у Керченській протоці згідно наказу та виконували вимоги російського портового контролю, який дозволив прохід. Про це колишні військовополонені розповіли на прес-конференції в Києві. ФСБівці натомість, на твердження командира конвою Дениса Гриценка, ігнорували дозволи берегових служб, брехали про заборону проходу через шторм і направили українські судна у те місце, де відбувся напад кораблів берегової охорони Російської Федерації. Про ризик неадекватних дій росіян знали і були готові до конфлікту. Хоча свідомо бійки не шукали. Був інструктаж щодо можливих дій Російської Федерації, да. Тобто ми знали, куди ми йдемо. Тобто і нас предупредили, що можливо будуть різні і провокації. Якщо треба буде зараз поїхати і виконувати завдання за призначення, я готовий зараз. Це і я на 100% уверен, що і остальні хлопці теж. У полоні морякам погрожували насильством, тисли. Втім, широкий міжнародний розголос ситуації призвів до того, що російські тюремники та слідчі стали значно делікатніше у спілкуванні. А коли до наших військовиків почали надходити листи від незнайомих людей, воїни переконалися, що українці про них не забули. Кораблики з підтримкою, це, я вам скажу, це сильно. І це наше майбутнє. І для нього ми зробимо все. Допомагали і російські опозиційні активісти. Константин Котов постійно виходив на пікети за звільнення полонених. А минулого тижня сам отримав 4 роки в'язниці за участь у московських акціях протесту. Зараз українські моряки самі збирають гроші, щоб підтримати Котова. Ця людина – одна із тих волонтерів, яка на протязі всього часу регулярно нас підтримувала всім необхідним, починає від їжі, закінчує одягом. Ми їй дуже велике вдячні і будемо підтримувати, думаю, постійно. І всіх тих людей, які нас підтримували, ми теж готові підтримувати в різних ситуаціях. Всі моряки вели себе достойно у полоні, а 25-й член команди «Собака Джесі» не відчинила опір російським піратам. Силовики Російської Федерації зібралися там в мене, скільки я знаю, в каюті, в командира каюті рейдового Сирояни Капу. Собака знаходилась там, ховалась, вона була там, і вони не знали. І вони сиділи, вона схватила одного за штани. Укусила. Ну, ось така цікава історія, напевно, поняла, хто що, і почала діяти. Повернення собаки в Україну, каже Олег Мельничук, переконало військовополонених у тому, що все буде добре, і вони обов'язково повернуться додому. Моряки кажуть, що полон був серйозним випробуванням, але не сумніваються у своїй правоті, бо робили те, що треба. Зустрівся з моряками сьогодні президент без преси в Маріїнському палаці. Володимира Зеленського запросили одразу на кілька весіль. Він подарував морякам годинники та пообіцяв квартири в Одесі. Володимир Задирака, Заман АТР.